Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole Koníček. Я люблю спорт. Mám rád šport. Môj koníček je šport. Moje hobby. Спорт. 16. 16. Птах. Vták. Свиня. Свиня, праса. Пью. Пьем. Ваше. Ваше. Je to ваш коничек? Це ваше хобі. Сіль. Соль. Друзі. Приятеля. 12. 12. Добре. Добре. Кіно. Кіно. Ви любите кіно? Маєте раді кіно? Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. Історія. Історія. Долари. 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 Хочу. Хцем. Дружина. Жена. Ваше хобі. Ваш кончик. Ваше хобі. Кіно. Кіно. Історія. Історія. А література. І література. Моє хобі – веб-дизайн. Моїм конічком. Моє хобі. Є вебовий. Веб-дизайн. Дизайн. Література є мій конічек. Література – моє хобі. Кіно – історія і література. Кіно. Кіно. Історія. Історія. А література. І література. Вебовий дизайн є мій конічек. Веб-дизайн – моє хобі. Що робити? Що робите? Що робити? Що робити? Веб-дизайн – моє хобі. Вебовий дизайн є мій коничок. Що не рад робим? Що я не люблю робити? Рад то робим. Я люблю це робити. Перфектно.